Уже другий рік поспіль не вщухають баталії довкола Чернігівського дитячого садочка номер 16. Його роботу не можуть відновити через відсутність укриття. Утім, попри бажання батьків і вихованців відвідувати цей дошкільний заклад, управління освіти Чернігівської міської ради не вбачає доцільності облаштування найближчим часом там укриття. Про що повідомив начальник Василь Білогура під час свого звіту на останній сесії. Таким чином, садочок від початку повномасштабного вторгнення на простої. Управління освіти підходить раціонально до використання коштів територіальної громади і планування мережі. Наразі управління освіти в своїй роботі вбачає за можливості відновити роботу всіх закладів освіти – дошкільної, загальної, середньої освіти. Єдине, що я вам хочу сказати, що головна умова для функціонування закладу, як на мій погляд, це має бути наявність дітей, задля кого працювати. Тому фактично в залежності від потреби, в залежності від можливості фінансування, то всі заклади відновлять свою роботу. Так діти управління ж приїдуть, освіти, а вам ще потрібен час для того, щоб відремонтувати. Управління освіти над цим працює. Наразі для того, щоб батьки мали можливість працювати, а діти бути вихованцями закладів дошкільної освіти, здобувати дошкільну освіту, відновлено роботу 37 закладів дошкільної освіти. В них на сьогодні близько 1200 вільних місць. Головний аргумент управління – це мала наповненість цього садочка. Станьте, будь ласка, в позицію тих батьків, які приводили дітей до 16-го садочку. Вони ж живуть там поруч, мабуть, що і вони бачать, що його не ремонтують. І вони думають, окей, тоді ну, будемо повертатися, мабуть, що через півроку. Чи будемо повертатися тоді, коли вже дитина буде до школи ходити. Тобто це взаємопов'язані процеси з тим, щоб люди до нас поверталися. А ми ж хочемо, щоб люди туди поверталися. Ну, тобто в цьому році ні. На сьогодні 38 вихованців на обліку. З них близько 20 за рішення, якщо буде таке прийнято рішення батьками, 1 вересня мають піти до школи. Тому фактично проаналізовано всіх інших дітей різного віку і де вони проживають. Якщо інформація, яка внесена до реєстру, відповідає дійсності батькам по місцю проживання, то для кожної дитини, в залежності від місця проживання, ми вже сьогодні можемо підібрати дитячий садочок найближчий додому. Тут виникає слушне запитання, як мешканці мікрорайону записуватимуться до садочка, якщо вже другий рік він перебуває на простої, а батьки взагалі побоюються його закриття в перспективі. Звісно, за таких умов вони змушені шукати інші заклади. Проте, за словами завідувачки дошкільного закладу, і персонал, і батьки все ж таки сподіваються на його відкриття. До того ж, за умови облаштування укриття, воно б змогло прихистити в разі потреби не тільки дітей, а й усіх мешканців навколишніх будинків. А діти відсутні чому? Тому що у нас немає облаштованого бомбосховища. Дійсно, приміщення велике, там десь близько 600 квадратних метрів, яке можна облаштувати. В цілому підвальне приміщення, воно більше 1000 квадратних метрів, але там частина займає комунікації, а частина, яке дуже підійшло б гарно. І навіть, знаєте, якщо вже у нас таке сусідство по життю з росіянами, то не дай Боже, щоб воно нам понадобилось у майбутньому, але ось біля нас на наприклад, гуртожиток медичний, будинок 9-поверховий. При необхідності ми навіть могли б людей прихистити з сусідніх будинків. Тож, поки управління розмірковує над доцільністю, персонал і батьки з нетерпінням чекають на позитивне рішення та довгоочікуване облаштування укриття. Сподіваюся, що діти прийдуть і защебечуть, тим більше, що в нас в реєстрації є там близько 20 дітей. У нас є діти раннього віку, одна група ясельна, яка зараз за умови військових дій не відвідує садок. І ці дітки вже на 1 вересня були б дітьми молодшої групи, тобто садової. І в цілому, не дивлячись на те, що випускна група є, вони підуть до школи, але за рахунок тих дітей і ті, що залишилися, три групи ми б мали. Я думаю, що на початку 3 це було б точно, а так і 4 групи прийшли б до нас діти. Батьки пояснюють, не кожен має можливість відвозити дитину в садок на інший край міста. Ми проживаємо, вибачайте, не в Сполучених Штатах, так що є в кожних у батьків є автомобілі. Коли ми можемо, як говорить Василь Білогура, возити дітей у ті садочки, які він називає. Неодноразово давали ми інтерв'ю, і ми представники батьківського комітету. І ще раз, не знаю, скільки разів,
разів. Потрібно, щоб достукатися до відповідних органів, які займаються цим питанням. Ми проти закриття садочку, ми навпаки чекаємо його відкриття. Дуже велика кількість діток бажає відвідувати, може не стільки зареєструвалося, але ми спілкуємося в онлайн-чаті, ми спілкуємося в інтернет-ресурсах різних на сайтах. І є батьки, які бажають відкриття садочку.